Ось з нього броня лежить, там нога. Ось одна нога лежить відірвана. Та ну на міну не схоже, тому що кістки цілі ног. Олексій Юков, пошуковик із 13 років, розшукував останки солдатів, які загинули ще в період Другої світової війни. Тепер разом зі своєю групою під назвою «Плацдарм» повертає тіла загиблих бійців уже нинішньої війни. Щойно Олексій натрапив на тіло російського військового. І на броніку є позивний, стоїть. Треба шукати, може, десь інші фрагменти тіла, якщо тварини не розтягли. Можемо бачити однострій російського зразку, жаба. Це частина тіла російського військовослужбовця. Ми рухаємося через ліс. Рік тому тут були запеклі бої. Тоді російська армія наступала на Слов'янськ та Краматорськ у Донецькій області. Йдемо практично нога в ногу. Територія дуже сильно замінована. Попереду йдуть сапери, які перевіряють дорогу на наявність мін. Для пошуковиків дуже важливо добратися до точки і лишитися цілими. На початку 40-х тут наступали солдати Вермахту, а 80 років потому – солдати армії Росії. Олексій розповідає, що українські та російські військові використовували практично ті ж самі окопи, що й у Другу світову. Показує один із них. У ньому були закопані тіла російських солдатів. Це радянські позиції були. Під техніку і пушки. По маршруту трапляється дуже багато військового екіпірування, сухпайків. Ось перша небезпечна знахідка – касетний боєприпас. Він не здетонував, але якщо його неакуратно зачепити, може вибухнути. Бронежилет не допоможе. Група дістається точки, знаходить фрагменти тіл двох російських солдатів. Останків дуже мало. Фрагменти одягу, тут фрагмент черепа, а далі там є ще кількість. Тут, скоріш за все, було тіло, його забрали. Росіяни, скоріш за все, забрали свого вбитого. Залишився бронежилет російського зразку. Флора, розкраска. Тобто тіло знаходилось поблизу дороги. Скоріш за все, був стрілковий бій, тому що до українських позицій тут буквально 150 метрів. Від другого російського солдата залишилися лише ноги. Можливо, підірвався на міні або розірвало снарядом. Далі втора нога аж там, бронік тут, красівок там. Тепер Микола поряд із останками знаходить дві міни, встановлені просто на дорозі. Бачите? Угу. А? На сюрприз походить. Тому треба дергати. Да. Є сюрприз, да? Щось є. Так. До мін поки не підходять. Група повертається до пошуку інших частин тіла загиблого російського солдата. Олексій каже, що їх могли розтягнути тварини. Якщо тут працювали саме дикі тварини, такі як кабан, то після кабана то від людини нічого не залишається. Вони з'їдають і одяг, і кістки, і зуби, і голову, все з'їдають. Ми вже знаходили таких. Що одні тряпки залишилось, і потім шукаємо, де там цей кабан опорожнявся, щоб знайти хоч щось, де там якісь фрагменти кісток. Що, ну, дуже такі моменти бувають важкі, щоб повернути когось. Українські військові неодноразово бачили, як тутешні собаки витягували на дорогу частини тіла загиблих бійців. Коли на постах пацани стояли, розповідали, що витягали то ногу, то руку, то голову на трасу витягне. Говорить, сидить вздовж дороги і гризе, щось кругле, як м'яч. Підходимо, а там голова. Чия, хто його знає. Може, і цього військового витягало фрагменти, їла. Тому що ми бачимо, що отак розтягнути. У цей момент Олексій звертається до матерів російських солдатів. Смотриш на те, що ви ростили своїх дітей. Цель, щоб вони пішли в чужу країну вбивати і були убитими. І потім ненависть на сотні лет ненавидять друг друга із-за того, що один чоловік зійшов з ума і вирішив, що він може править цим міром. Олексій дивується, що російські військові приходять сюди вбивати українців, а таким пошукачам, як він, потім доводиться ризикувати своїм життям, рухаючись через мінні поля, забирати тіла.
Хотя много общего было. И сейчас это все перечеркнули, ну, одним движением руки одного безумца. И все люди стали заложниками войны. И теперь все лежат по полям. И наши солдаты, которые защищают нашу страну. И ихние солдаты, которые нападают на нас. Вот и вся правда. И у войны нет другого лица, кроме лица смерти и безумия. Надеюсь, что русские матеря и русские люди это услышат. И увидят, что, ну, с кем они воюют. С теми, кто собирает тела ихних детей, ихних отцов. Ну, это же безумие. Зачем вы нас убиваете? За что? За то, что мы украинцы. Это же по национальному признаку. Поруч із останками другого російського солдата є бронежилет. На ньому написаний позивний «Тайга». Це, за словами пошуковиків, може допомогти в ідентифікації. Кістки та елементи екіпірування акуратно збирають у пакет. Ми працюємо як Міжнародний Червоний Хрест. Нам треба максимальну інформацію надати, якщо будуть розслідування якісь проводитись, де було тіло, в якому стані, кількість фрагментів, одяг, можливі документи, особисті розпізнавальні знаки, так звані жетони. Оце все буде фіксуватись. Останки зібрані. Пошуковики вирішують розібратися із змінами, щоб ніхто не підірвався у майбутньому. Зараз всі залягли і очікують, поки спеціальною стропою не зірвуть протитанкову міну. Це робиться для того, щоб перевірити, чи під нею не лежить мінопастка. Готовність 10 секунд! 5, 4, 3, 2, 1, почали! Тихо. Ждем, ждем, 20 секунд ждем. Тихо, нічого не вибухнуло. Сепер Микола знімає підривники, група висувається назад. Повертатись кілометрів 5. Усі знов уважно дивляться під ноги. Зараз розвантажують рефрижератор. Можете бачити, ціла вантажівка з вбитими російськими військовими. Зараз тіла будуть описувати. Робиться це все для того, щоб потім передати документи і обміняти на українських загиблих захисників. Ці тіла загиблих російських солдатів група зібрала в районі села Кліщіївка під Бахмутом. Близько 50 тіл. Багато хто в теплому одязі. Лежали ще з кінця зими, початку весни. Є тіла також українських військових. Їх 5. І їх уже описали. Наразі треба задокументувати російських військових. Записую. Особисто розпізнавальний знак. Серія К-454-042. Олексій каже, що такі жетони дають вагнерівцям. Наразі його завдання – переглянути всі особисті речі загиблих. Така процедура. Все описується, фотографується та знову запаковується. Робота не з приємних. Напис «Храні тебе Господь, синок». Скоріше за все, від матері. Ось так от. А ні, що воно буде снитись? Не сниться. Тяжко, що ти розумієш, скільки людей загинуло, блін. Скільки могли зробити, може, добрих речей, але... Кожен зробив свій вибір. Ми бачимо до чого це все призвело до цього, що від людини тут майже нічого не залишилось. І немає ні особистого розпізнавального знака, тому що, скоріш за все, було попадіння сюди, пряме влучення. Не бачу нічого від нього. Залишилось небагато. Олексій запевняє, що з поля бою забирають усіх тіла українських воїнів апріорі. Вони загинули за Україну та її народ. Тепер наша місія, наша честь – забрати їх звідси. Щоб вони знали, що якщо, не дай Боже, загинеш, то за тобою прийдуть обов'язково. І тебе та хоч з попіла дістануть, хоч з-під води, з-під землі, але тебе повернуть додому. І це повинен знати кожен наш солдат. Тіла російських військових забирають, бо вважають, що у будь-якій ситуації потрібно зберігати людяність. Якщо на полі бою лежать і українські військові наші, і російські солдати, ми забираємо і російських, і українських. Ми не залишаємо на полі бою нікого.
Для нас це справа честі. Ми повинні повернути всіх. Ми не можемо одного забрати, а іншого переступити. Олексій каже, що їм часто пишуть родичі загиблих із проханням знайти рідних, які загинули по обидві боки лінії фронту. Можливо, його дитини, а можливо, там щось є внутрі. А там розмовляв. Ось така іграшка. Якась коровка, так. Да. На тілах більшості російських солдатів є годинник. Власник загинув, а стрілки йдуть. Андрій Кузаков, Василь Мартищенко, Олексій Палій для Радіо Свобода.